Путін одержимий Україною, але яка природа цієї маніакальної, нав'язливої ідеї кремлівського диктатора – відкотити світ до рівня радянських джунглів, де ключову роль грають сила і брехня, де незалежність і непорушність кордонів України – порожній звук. Это вообще бесполезное занятие в отношении России. Путін ненавидить українців, тому що боїться. Зараз він заперечує суверенне право на незалежну зовнішню і внутрішню політику України, тобто право народу на власну державність. Від початку війни Росії проти України в 2014-му путіністи твердять: ну от, нарешті матушка встала з колін. Да здравствует Россия! Однак реальність трохи інша, бо поза путінським телевізором Росія ж ніяк не здравствує, а хворає. 2021 рік. Російський обласний центр Воронеж. Місцеві пенсіонери зчиняють справжню зарубу за прострочені продукти, які з магазина вивозили на смітник. 8 років поспіль, 8 років війни Росії проти України, реальні доходи росіян реально падають. Але ж в усьому винні, звісно, українські бандерівці разом із НАТО. Вот кольцо. И мне кажется, что наша страна оказывается в этом кольце. Я лично чувствую какие-то вот удушающие, у меня такое удушающее ощущение, что кто-то меня душит. Мне кажется, что это НАТО. Путін ненавидить українців, тому що боїться. Міфічна загроза НАТО та майбутнє членство України в Альянсі – один із міфів, який росіянам транслюють із 2014 року, лякаючи і водночас виправдовуючи воєнні дії проти нашої держави, через що самі росіяни по всій могучій енергетичній наддержаві досі опалюють дровами і чубляться на помийках заскислого оселедця. Окупацію Криму, яку в Кремлі готували вкрай ретельно і заздалегідь, вербуючи агентуру, Путін теж обґрунтовував нібито необхідністю захисту Росії від агресивного блоку НАТО. Мовляв, Альянс бере в кольцо. Наше решение по Крыму в том числе было связано отчасти и с этим, что и если мы ничего не сделаем, то в какое-то время, руководствуясь теми же самыми принципами, втащат в НАТО Украину и скажут: вас это не касается. И натовские корабли окажутся в городе русской военно-морской славы в Севастополе. Утім, Путін мовчить про факт, який перекреслює всю його неоімперську маячню. Прагнення України в НАТО і підтримка більшості українців євроатлантичного курсу з'явилися якраз після початку російської агресії. Нейтральний статус України і підписані договори, зокрема Будапештський меморандум та договір про дружбу з Росією, диктатора не зупинили. Бумажка, она, знаете, сегодня подписана, завтра ее выкинуть может. Звичайно, абсурдна сама ідея, що Росія може висувати Україні якісь претензії, що Україна вступає до НАТО. Україна ніяких претензій до Росії не висуває, що вона вступає до ЕДКБ, до Шанхайської організації співробітництва, ШОС і так далі. Куди хоче, хай туди вступає, хоч куди завгодно. Нас це не хвилює. І Росію не повинно хвилювати те, куди суверенна і незалежна українська нація, український народ вступає. У кримській промові про фейкову родную гавань та нібито захист від удушення НАТО Путін виправдовує війну проти України, мабуть, ключовим міфом кремлівської пропаганди. Мовляв, українці – це ті ж самі росіяни. Им казалось, что вот-вот осуществится план Новороссии, присоединение еще там 90 регионов. Ну, там были, вот я назвал эту Крымскую речь Судетской, речь Гитлера, она действительно была переписана. Там появились термины, которые никогда не были в политическом языке ни Советского Союза, ни России. Ну, например, разделенный народ. Это же основная концепция Гитлера. Русский народ всегда старались растащить и раздробить. Это со средних веков еще, с Речи Посполитой. Путін ненавидить українців, тому що боїться. Власне, весь цей вінегрет в голові у Путіна і є ідеологічною основою війни та ультиматумів Заходу про нерозширення НАТО. Цей процес Путін сприймає не як втечу від Москви в пошуках безпеки колись поневолених нею народів, а як підступний план Заходу знищити той самий один народ, який, мовляв, залишився кинутим на призволяще після розпаду СРСР. Речь идет о миллионах русских людей, о миллионах наших соотечественников, которые нуждаются в нашей помощи и поддержке. Мы поняли, насколько все это важно для нас. Мы всегда в России считали, что русские и украинцы – это один народ. Я так думаю и сейчас.
Путін пішов ще далі, перекваліфікувавшись у псевдоісторика. Весь минулий рік російський диктатор та його пропагандисти працювали над оновленим обґрунтуванням своїх безперервних агресивних дій. У Москві, яку на болоті заснував київський князь, нині брешуть, мовляв, Україну створив Ленін. Создали страну, которая никогда раньше не существовала. Как Украина-то складывается? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич. Когда создавал Советский Союз. Договор 22 года союзный и 24 год Конституции. Але жодного слова про те, що було до 1922 року, а саме про незалежну Українську Народну Республіку та російсько-українську війну, яку наш народ тоді програв через брак єдності політичних еліт та союзників, Путін не каже. У Кремлі навіть статтю написали про історичну єдність українського та російського народів, опубліковану під авторством самого російського диктатора українською мовою. Мовляв, почитайте, як же ж добре жилось вам, малоросам, в окупації. В Російській імперії йшов активний процес розвитку малоросійської культурної ідентичності в межах великої російської нації, яка поєднувала великоросів, малоросів і білорусів. Історики, навіть російські, рознесли на шмаття путінську псевдоісторичну галюцинацію, назвавши її свистом із підворітні. Жодних згадок про злочинну політику русифікації, заслання, репресії, терор, голод і війни. Лише брехня і маніпуляції. Народ одной истории, одной культуры, очень близкие этнически. Нас сначала разделили, а потом стравили. Абсурд, адже стравив особисто Владимир Путін. Путін ненавидить українців, тому що боїться. Головний чекіст Росії також бреше, мовляв, творчість Тараса Шевченка. Це спільне надбання і росіян, і українців. Шевченка, якого російська влада відправила в Оренбурзькі степи із забороною писати і малювати. Але цікаво, що і в статті Путіна, і у всіх його минулорічних заявах дедалі менше про міфічний захист російськомовних. Цікаво, чому. Тепер про російськомовне населення ніхто навіть і не згадує. Воно раптом перестало цікавити Кремль. Зараз зовсім інша ідеологема. Європейська, євроатлантична інтеграція України та інших колишніх радянських республік загрожує безпеці самої Росії. Можливо, російський диктатор справді увірував у якусь історичну місію переділити світ варварським способом, взяти реванш за руйнацію СРСР. Однак більше у цій параної престарілого диктатора його ж власного страху за особисту недоторканність, а також непорушність його завоювань після його кончини, особливо деокупацію Криму з руськими косточками в землі. Виглядає так, що інакше як страхом і тиском часу дії вождя Чекістану навряд чи можна пояснити.